Слава Україні, шановне панство! Наша сьогоднішня тема особлива. Ми поговоримо про щастя. Хоч нам пропонують уроки щастя, але я би хотіла і серйозніше щось з вами обговорити. Ви маєте своє визначення щастя? Я шукала визначення щастя, років 30. І нарешті я його знайшла. Поки що я вам не скажу про це визначення щастя. Дотримаю це своє переконання, що таке щастя. До кінця нашої з вами бесіди ви у своїх коментарях теж напишіть, як ви вважаєте, що це таке. Лише вам поясню етимологічно, що українською мовою щастя, як і в інших слов'янських мовах, означає частину чогось. Етимологічно – сучасть, частина. Тобто для повноти щастя нам завжди чогось буде не вистачати. На відміну від англійського на зразок там «what happened with you», тобто «що з тобою сталося», тобто буквально в англійській мові поняття щастя пов'язане з випадком, з випадковістю якоюсь, а в нас поняття щастя пов'язано, власне, з частиною. І ось ми з вами чуємо ще одну пропозицію від дружини Зеленського про те, що у наших школах у навчальному році свят, якому це? У 2024 і 2025 році в українських школах запровадять курс «Уроки щастя». Ви там ще не попадали зі столів чи звідки там, з канап, з крісел? Уроки щастя запровадять. Не збільшать кількість годин на вивчення української мови, бо, як свідчить соціологія, здається, зменшення на 8% кількості респондентів, які кажуть, що тепер знову повернулися до язика. Чому це відбувається, поговоримо пізніше. Так от, не збільшують кількості годин на вивчення української мови, зливають абсолютно українську літературу із рубіжною літературою, чи світовою, як вони її там тепер обзивають, це не має жодного значення. Насправді, для того, щоб позитивно впливати на дітей, не збільшують кількості годин з історії України, зливши її з світовою історією, а в 5 класі дебільно назвавши вступом до історії, як дитина має це розуміти, вступ куди? Їй треба пояснювати значення слова «історія», а тут ще треба вступати в історію, як дитина мислить конкретно, якщо ми говоримо про 5 клас. Отже, вступ до історії. А нам запроваджують уроки щастя. На чому базується ось ця химерна ідея, просто маразматична, абсолютно маразматична, на мою думку. Звісно, що вона не виростає з нашої традиції. Вона не виростає з основ нашої національної педагогіки. Основи нашої національної педагогіки надзвичайно багаті. І про це ви можете подивитися в моїх програмах «Ген українців», програма присвячена Ушинському, програма присвячена нашому педагогові Ващенкові. І, зрештою, найкращі педагоги – це завжди були наші видатні українські письменники. Бо саме художня література виховує найбільшою мірою, тому що вона є емоційною короною кожної нації. Бо саме з допомогою літератури ви можете зайти в емоційну сферу того чи того народу. Але це поза розумінням тих людей, які є сьогодні владою. Вони не володіють інформацією ні про українську історію, ні про українську літературу. Вони не розуміють, що таке правдиве українське джерело. Хоч вони тепер навчилися слова «ідентичність» і пхають це слово «ідентичність» де треба і не де треба. А ті, що марафонять у нас з ранку до вечора, то використовують саме це слово. І це так смішно спостерігати за тими підневільними журналістами, які катастрофічно примітивні у сенсі розуміння того, що насправді є суттю і основою українства. Ну, крім слова «ідентичність», вони насправді нічого не розуміють. Отже, що передбачають ці уроки щастя, тобто уроки відчуження від самих себе, я би їх так назвала, уроки повного і абсолютного провалу. Курс створили в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ну, відразу треба людям пояснювати, що таке ментальне здоров'я. А чого би не назвати це просто і зрозуміло? Курс всеукраїнської програми душевного здоров'я. Це складно? Душевного здоров'я. В часи війни у нас найскладніше з душею.
Такого лиха це називати латинським словом менталіс, що є синтезом, що є передусім розумом. Нащо це називати так? Коли українською мовою звучить відразу зрозуміло. Це означає, що ці люди не знають українських головних смислів, посилів, сенсів, змісту. Вони дуже далекі від того, вони катастрофічно неосвічені, вони дуже плиткі. Тому вони відразу купуються на чуже. Вони не розуміють, що таке джерело. Вони не розуміють, що таке корінь, бо вони знекорінені за своєю суттю. Вони совки. Хоч насправді народилися вже тоді, можливо, коли той совок відживав, ну, на рівні краху політичної структури СРСР, але не на рівні способу мислення. І ось цей совкізм вилазить тепер через ось такі пропозиції дивні – уроки щастя. І якщо раніше з допомогою табачника Діми вони все це тупо копіювали з московської системи освіти і з московських підручників, особливо вища освіта гуманітарна, славилася тим, що взорувалася повністю на гуманітарний московський контекст, чи, як любили казати, дискурс, то тепер ці знекорінені, це постсовєтське покоління, яке розповідає нам, що просвітити Україну треба современними вогнями, як казав Тарас Григорович Шевченко, так? Бо, мовляв, недоріка не в той бік іде. Так от вони нам пропонують оці дивогляди, як кажуть галичани, що називається «Уроки щастя», запозичуючи їх, як ви думаєте, звідки? Секунда для думання і вгадування. Та ж звісно, що десь там, за морем далеко і за океаном, базується на американській програмі соціально-емоційного навчання. Боже, як зворушливо звучить. Що то таке? Що то таке соціально-емоційне навчання? Просвітіть мене, будь ласка, современними огнями. От не доганяю. Чого це не назвати нормально? Наприклад, програмі з просто навчання. Чого воно називається соціально-емоційне навчання? Well-being. Ну, якщо транслейт оце well-being, тобто добре буття чи що? Як це ще перекласти? А далі іде тлумачення для нас непросвічених. Зокрема, курс покликаний сприяти розвитку навичок і знань. Боже, як тут вони не вжили слово skill? Що ж це таке сталося з ними? Аж тут наші навички. Для щасливого та змістовного життя учнів. Ви уявляєте, до цього часу наші учні були нещасні і не володіли жодними навичками, так само, як їхні батьки, як стати щасливими. І взагалі, якщо ми не опануємо цієї американської програми, ми не станемо щасливими. Щастя американців зашкалює, особливо, коли ми з вами спостерігали за дебатами між Бушем і Трампом. Щастя американців просто зашкалює. Особливо, коли ми спостерігали за тим, як 9 пострілів мало не влучили у голівоньку розумну Трампа. Щастя американців зашкалює від того, що країна їхня розполовинилася на демократів і дуже підозрілих тепер республіканців. Чому дуже підозрілих? Тому що той, якого тепер сватають на віце-президента Америки, категорично виступає за підтримку України, тобто він виступає за нехтування міжнародними угодами. Тобто він виступає за те, що будь-хто може напасти на суверенну державу, окупувати її територію, і всі мають з тим погодитися. Тобто він виступає за соціальний дарвінізм у світі. Така філософія віце-президента, якщо переможе Трамп. Це таке щастя в Америці? Це американська модель щастя? Це тепер нам пропонує пані Олена Зеленська у межах програми, яка називається «Ментальне здоров'я. Ти як?». Ну, коли мене питають «Ти як?», я відповідаю надзвичайно щаслива і впевнена в тому, що роблю, перепрошую, роблю. Якщо вживати наголос, не південно-західний, а південно-східний. Що далі нам пропонують за цим маразмом? Уміння будувати стосунки з людьми. Та ви що? Українські діти до цього часу не вміли будувати своїх стосунків. Вони гавкали один на одного, вони нявкали, вони стріляли один в одного.
А ви чули, щоби хтось колись в українській школі застрелив один одного? Не чули, правда? Кожного року для нас готова інформація про те, як в Америці розстріляли не одного учня, як в американську школу забіг якийсь озброєний ідіот і поклав дітей 10-11. Боже, які ж вони щасливі там в американських школах. Як же ж вони винятково будують свої стосунки? Як спілкуватися з тими, що тримає в руках зброю? Уміння любити. Боже, наші діти не знають, як любити. Співчувати, жити гідно і бути вільним. Виявляється, жити гідно і бути вільним. Наша з вами дитина, увага, не може почерпнути з уроків української історії. Виявляється, наша з вами дитина не може навчитися, як жити гідно і любити свою батьківщину з історії української повстанської армії. Не вміє навчитися з того, що до Голодомору в Україні було щонайменше 5 тисяч повстань. Наша дитина не може, виявляється, навчитися цього із геніальної праці Горліса Горського «Холодний Яр». Наша дитина не може навчитися цього, як любити нашу батьківщину з двох походів Пилипа Орлика в Україну, аби врятувати її від тирана Петра І. Виявляється, наша дитина не може навчитися чого там? Гідності і бути вільним з двох зимових походів в Україну, в сам епіцентр більшовицької зарази наших з вами героїв часів 1917-1921 року. Аж треба уроків їй щастя для того, щоб вона зрозуміла, як то бути вільним. Наша з вами дитина, виявляється, не може навчитися це з віршів Івана Франка, лиш боротись значить жить. З віршів Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Їй треба слухати уроки щастя. Ну, звісно, коли українську літературу вилучено фактично зі шкільної програми, усі базові націй-центричні твори, то їй треба запудрити мозок уроками щастя. Далі, що у нас тут є? Творчість і вміння бути творцем свого життя. А це що таке? Це на це треба спеціальні уроки? Чи кожен урок, який викладає вчитель, адекватний, це називається творчістю, і це прищеплює дитині бути творцем свого життя? Чи, можливо, дитина творить чиєсь життя? Ну, звісно, якщо вона дуже буде потужна, то впливатиме тоді на життя інших. Але уроки щастя цього не навчать. Цього навчить українська історія в персоналіях, цього навчить художня українська література, цього навчить прочитання доль видатних українських письменників, цього навчить українське відродження, не виродження в часи Совєтської імперії, яке називалося українізацією, а відродження, яке реально було в діаспорі, де українські письменники мали можливість себе сповна зреалізувати. Це треба розповідати нашим дітям. Щоб вони розуміли, що таке сила, як витримувати за надскладних умов, як тренувати м'язи, як ходити в спортзал, у тир і в бібліотеку. Це ключ до щастя. Це нам пропонуватимуть на тих уроках щастя? Ні. На уроках щастя нас точно будуть вчити, як бути толерантними і як, напевно, знаходити спільну мову з тими, які прийшли тобі стріляти в притул. Ну, в американських школах це практикують дуже часто. Далі мудрість і те, як зростати в ній, вміння осмислювати життя і досвід. Ви чули ще якусь більш досконалу вату слів, ніж оте, що тут написано? Цінності і те, як важливо знайти сенси життя. Сенси життя будете дітей вчити, а християнство – це не сенси життя. А розп'яття Ісуса Христа фарисеями – це не привід для того, щоб подумати, у чому полягає сенс життя. Та дуже просто, людоньки дорогенькі. Сенс життя полягає у двох словах. І для цього не треба читати уроки щастя. Для цього треба запровадити християнську етику в школи. Тому що сенс життя полягає в тому, аби любити. Що любити? Правду. Сенс життя сформулював свого часу геніальний
Юрій Герасимович Ільєнко. Народитися, полюбити, померти. Ви думаєте, про це скажуть дітям на уроках щастя? Ні, їм будуть ганяти там ліволіберальну бредоту. І будуть творити з них мікробів, реально мікробів. Тому що будуть вчити їх толерантності з неадекватними істотами, що сидять поряд з ним за партою. А ми натомість маємо їх вчити, давати відсіч тим, хто посягає на їхнє велике національне его. Що там далі ще хочуть? Емоційна компетентність. Просто впала я пляцком. Емоційна компетентність. Що то за зараза? Замість того... А, далі пояснюють. Важливість емпатії. А не можна написати українською мовою важливість співчуття? Ну, я хочу знати співчуття до кого. Ви хочете співчувати московитам? Ви хочете співчувати китайцям? Ви хочете співчувати тим, які постачають зброю нашому ворогові? Ні. Треба вчити не співчуття дітей. Дітей треба вчити адекватності. Діти мають співчувати тим, які чинять добро, а тим, які чинять зло, треба навчити відповідної агресивної поведінки. Тобто цей курс призначений насправді розвиватися дітям природно. Саме ці природні почуття адекватної агресивності їм будуть гасити. А дитина має викидувати свої емоції різні, і позитивні, і негативні. Ментальне здоров'я і розуміння того, як дбати про нього. А знаєте, як то називається? А це називається просто по-людськи. Як дбати про душу свою. А душа – це взагалі де в нас про душу говорять? Ну, властиво, церква покликана була би пояснити людині, що таке душа. Церква далеко не завжди виконує свою пряму місію тлумачення Біблії і розуміння того, що це таке душа і де ця душа є. Бо коли душа покидає тіло, то тіло просто закопують в землю. Тому не випадково Григорій Сковорода казав, що трава без душі – це сіно, а людина без душі – це тіло. Ну, так ото це пропонує виховання бездушних тіл. Ну, ось така історія дурнувата із чим? З уроками щастя. А далі я читаю. Особливо важливі навички піклування про ментальне здоров'я. Тому вітчизняні фахівці адаптують замість пристосують курс до українських реалій, замість до української дійсності. Ну, не можуть ці недоумки спілкуватися українською мовою, вони не володіють нею. Адже вони, на жаль, зараз кардинально, не можна вжити слово суттєво, відрізняються від наших дітей. Що відрізняється від наших дітей? Ви зрозуміли це формулювання? Я не зрозуміла. А далі вирок тому всьому, що вони пропонують. Тому що ті, хто буде це здійснювати, не викликають в нормальних людей жодної довіри. Це називається так – ГО – смарт-освіта. Добре, чому вона називається смарт-освіта? Як людина, яка не вивчає англійської мови, має зрозуміти це? Чому це називається смарт-освіта? Чому це не назвати глибока освіта? Чому це не назвати переможна освіта? Чому це не назвати надійна освіта? Чому це не назвати, увага, всебічна освіта? Якого чорта називати це англійським словом «смарт»? Що складається насправді з абревіатури, зі слів «конкретна», «вимірювальна», «реалістична», «обмежена в часі» і та, що має виконатися. Тобто всебічна освіта. Чому ви такі тупі, ці люди, які це нам пропонують? Далі, оця ГО, смарт-освіта, створила безплатну психологічну платформу Resilient Science, звісно, HELP, ну, бо це треба все англійською мовою назвати, яка містить навчально-методичні ресурси, інструменти та статті з психологічної підтримки для вчителів, батьків і шкільних психологів. Слухайте, всіх отих батьків, вчителів і психологів після цієї смарт-освіти мають врятувати психіатри або невропатологи з огляду на те, що нам пропонують. Отже, шановне панство, що таке щастя? Щастя – це бути сильним, казав Дмитро Донцов. І насправді українська педагогіка давним-давно запропонувала, звідки брати цю силу. І цю силу ще в 40-х роках для наших з вами дітей, щоб вони були щасливі, запропонував видатний український педагог Григорій Ващенко. Цитую. Григорій Ващенко, який видав свою геніальну працю, що називається «Виховний ідеал» в 1946 році в Мюнхені,
Не важко здогадатися, чому в Мюнхені, бо якщо б він не емігрував, його би вбили. А так він залишив працю, читаючи яку батьки і діти реально можуть стати щасливими, якщо будуть докладати для цього зусиль. Що каже Ващенко, на відміну від отих, які нам пропонують уроки щастя? Виховати людину, міцну духом і тілом, але водночас таку, щоб у неї дух панував над тілом. Основне в людині, каже Ващенко, не знання самі по собі, навіть не глибина і систематичність їх, чуєте? Навіть не глибина і систематичність їх, а характер і добра воля. Уроки щастя не виховують характеру в дитини, що визначається спрямуванням сил людини до високої мети. Яку мету ставлять перед собою діти? І вчитель, яку ставить перед ними мету? Батьки, яку ставлять мету перед дитиною? Поєднанням з енергічністю, великою наполегливістю і стійкістю в досягненні поставлених перед собою завдань. Ось ви маєте всебічна українська освіта, і ось ви маєте душевне здоров'я. І тепер найважливіше, звідки брати оце щастя для наших дітей. Ці риси, які ми маємо виховати у дітях, були передані в козацьку епоху нашої історії і відновлені в часи визвольних змагань 17-21 року, про що я вам говорила, два зимових походи, наприклад. А в найновішому часі, в геройській боротьбі ОУН-УПА проти двох окупантів – червоного і коричневого. Того будуть вчити наших дітей на уроках щастя? Ні, будуть мозги парити їм ліволіберальною дебільною ідеологією. Ця геройська постава характеризує також засланих борців на більшовицьку катергу в заполярні холодні простори, де були організовані страйки, незважаючи на жорсткі репресії поліційного управління ГУЛАГів. Подивіться мою студію, яка називається «Кенгирське повстання». І ви побачите, наскільки вільними були люди в тюрмах. Вони були набагато вільніші, ніж ті, які були на так званій совєтській свободі, в совєтському раї. Воркута, Колема, Норильськ і Кенгир, де під гусеницями танків було розчавлено 500 українських жінок. Тому що ці 500 українських жінок зупиняли собою танки, які йшли на їхніх чоловіків. Це ті елементи, каже Ващенко, котрі складаються у виховний ідеал української людини, коли в нас відтвориться тип княжого дружинника, тип волелюбного козацтва і новітнього воїна УПА. Почули? Ще раз. Княжий дружинник, волелюбний козак, новітній воїн УПА – ось тріада нашого державницького і національного щастя, готового до захисту своєї батьківщини і її держави, то майбутнє України буде гідне великої культурної нації. І тоді буде щастя для нас всіх. Чого буде щастя? Бо буде сила здобути волю, щоб це щастя втримати і мати, а не читати уроки щастя, забираючи години від тих дисциплін, які реально дають усвідомлення дитині власної національної сили і формування характеру. Бажаю вам всім, власне, задуматися над тим і зрозуміти, що знань замало, потрібна сила волі. Тому пропоную вам книжку, яка суголосна до цього, про що я вам так довго розповідала, хоч не планувала так довго про це говорити. Завела мене ця тема, круто. Треба робити про це допис. Пропоную вам історію України Грушевського у нашому проєкті «Книга з бібліотеки Ірини Фаріон як пожертва для воїна Збройних сил. Книголот». Я пропоную за цю книжку від Михайла Грушевського 2000 гривень. Ви пропонуєте свої варіанти, пишучи мені це на електронну пошту. Електронна пошта під кожним моїм відео. Кілька слів не про цю книжку, а про Грушевського. Видатний український мовознавець Юрій Шевельов прийшов до свого брата і побачив, що у нього бібліотека винятково українськомовна, так як моя. Винятково українськомовна. І запитав його, зачем тобі це? Це ж не перспективно. Це ж мова не дає ніякого майбутнього. На що його дворідний брат відповів? Це моя рідна мова. А там, де є відчуття рідності,
там є відчуття щастя. Ми сьогодні про щастя з вами говоримо. Ну і чим же ж ти мене захопиш своїм щастям? Приблизно так сказав Шевельов. А я тобі запропоную дві книжки. «Історію України Грушевського» ілюстровано. Ну, це не ілюстровано. І запропоную тобі «Кобзар Тараса Шевченка». І ці дві книжки, ілюстрована історія України Грушевського і «Кобзар Тараса Шевченка», зробили переворот в голові молодого Шнайдера. І цей молодий Шнайдер, німець, написав найпотужнішу працю з історії української фонетики і став видатним українським мовознавцем. Ось така сила правдивої історії. Тому пропонуйте свої кошти за цей скарб, попри політичні переконання Грушевського, що абсолютно не суголосні з моїми, і допомагаємо нашим хлопцям у нашій великій і неминучій, і невідворотній перемозі. Слава нації, смерть ворогам!